вітчизняною він взагалі це гордість нашої колекції. Гордість всього села. Так чи ні? Так. Так давайте для всіх людей заспіваємо. Заставили і співати, і танцювати. Я сьогодні позапартійний, позафракційний. Я займаюся цією областю, бо я хочу, щоб наша область не пасла задніх, як це сьогодні є, а щоб ми займали перші місця по всіх показниках. У нас єгипетська картопля, у нас китайська гречка, у нас бразильське м'ясо, аргентинські яблука, коли наша рідна Чернігівщина тими яблуками, картоплею весь Радянський Союз годувала. Сьогодні нам все це везуть. Чому везуть? Тому що в нас відкриті кордони, тому що імпорти не потрібні, весь сюди заходить. І тому я кажу, що потрібно внести зміни, митно-тарифну політику, поміняти її і обмежити доступ імпорту в країну. Щоб податки були низькі, щоб кожна людина не ховалася в тіні від податків. Бо сьогодні дешевше хабаря дати на лапу міліціонеру, прокурору, судді, ще чорт знає кому, Господи мене прости, ніж платити податки. Тому я кажу, що мають бути низькі податки для того, щоб всі люди їх платили. І в першу чергу зниження податків на фонд заробітної плати. Тому я дуже вдячний, мої учні і, так би сказати, вчительки з культури, вчителі, вдячні вам, Олег Валерійович, за таку допомогу. Я теж від імені учнів дякую вам за цю допомогу, тому що якщо ви обрати ці блоки, то ми взимку нам буде на вулиці. Я вам не дам займатися наукою. Тільки в спортзалі. Дякую, так що у нас буде в залі тепло.